Давай. Где-то дальше. Я пока подержу здесь. Где-то дальше. Цей вантаж до нас прибув в Україну з Німеччини. Збирали різні організації і волонтери. Взагалі це волонтерка, яка жила у нас в Южному, Вероніка. Це гуманітарна допомога для тварин, для котів та собак, які залишилися або вивезлись з Херсонської та Миколаївської області. Так як ми познайомились, і в нас гарна локація для того, щоб небезпечно це розгрузити і далі це по логістиці все розвести по областям, по приютам, то розгружається тут в Одеській області, в Одесі, саме у нас на території благодійного фонду «Спадщина». І далі волонтери, зоозахисники приїжджають і розвозять це все по Херсонській та Миколаївській області. Це котячий та собачий корм, вантаж десь 20 тонн, який буде розподілятися по цим областям для тваринок. Чи є вже ціла черга на цей корм? Так, коли доставляється гуманітарна допомога, то у нас вже заздалегідь є організації, які стоять в черзі на получення цього корму. Тобто сьогодні розвантажимо, а завтра вже почнеться видача і вже буде вивозитися звідси. А який за рахунком? Це вже яка партія за рахунком? Якщо я не помиляюсь, це вже третій раз доставляється така допомога з Німеччини до нас в Україну. І це дуже гарна допомога, тому що коли люди виїжджають, багато тварин залишається на території Херсона та Миколаєва, які покинуті, які покалічені, і вони потребують допомоги. Вона не скаже, що вона хоче їсти, але вони дуже худі, дуже такі
недбані. І тому волонтери їздять, годують їх, якщо є змога, вивозять їх звідти. І таким чином роздають далі. Якось підтримуємо і тварин теж, не тільки людей. Ми знаходимо, якщо це ми доставляємо як фонд, да, я можу казати за себе, то ми знаходимо людей, які залишились на місцевості, де ще небезпечно, і вони доглядають тих тварин, які там залишилися. Ми залишаємо їм корм, вони їх годують. Була в мене така історія, ми приїхали до жіночки, і начебто котів не було, а тільки вона почала сипати корм, то 15 штук. Дуже багато, різні вони всі. Зараз вже, слава Богу, там все гарно на тій території, але все рівно підтримуємо, надаємо допомогу у вигляді кормів. Ця допомога дуже дійсно потрібна, тому що тварин залишилось багато, їх всіх треба годувати. Людей залишається на таких безпечних територіях мало, і тому тварини предоставлені самі собі. І якщо це буває гучно, то ну, дійсно немає де їх кормити, вони залякані. А якщо десь люди там проживають, то вони гуртуються, кучкуються, приходять до тих людей, знають, що там можна буде поїсти, попити. Тому допомога дуже дійсно потребує така. Тому що ну, тварини, вони ж не можуть умирати з голоду. Тому, як і люди, вони теж хочуть їсти, хочуть жити. Перепадає і до Южного, до цих, там, де перебувають тваринки, ми надаємо через, по-моєму, Світлану Коломієць, ну, декого знаємо, і Галі Борзіковій давали трохи, вона теж ходить, кормить котів і собак. Тому де знаємо, що люди працюють в цьому напрямку, то взагалі завжди ділимося цим. Щось з собою беремо і дуже шкода, коли забуваємо. Тому що вони ходять по дорозі, ну, видно, що вони дуже худі, занедбані, тому хочеться їх теж підгодувати хоч чимось. А чи буває те, що от ви, наприклад, їдете по дорозі, бачите, йде там вздовж якась худенька собачка, чи зупиняєтеся ви? Насипаєте? Зупиняємося, так. Да. Зупиняємося і дійсно насипаємо. Де ми зупинялись, надавали допомогу таким тваринкам. Є там тваринки без ножки, без глазика, без очка. Є. За нами закріплено 4 громади. Це Новокаховська, 2 села на правобережжі, які деокуповані, Козацьке та Веселе, Музиківська громада вся. Це недалеко від Чорнобаївки, Калинівська громада і Високопільська громада. Це майже інший край Херсонської області. Ну, також ми їздимо і по Миколаївській області, по Садпокровське, Таврійське, Українка, Шевченково, Мирне. Тобто ну, є такі села, з якими ми піклуємося вже давно. Допомагаємо їм, їздимо в Олександрівку також, Лімани, Лупарю. Різну допомогу привозимо, як одяг, так і харчі, так і по весняному проєкту. Це в нас лопати, граблі, насіння, картопля, якийсь садовий інвентар, тому що люди залишились без нічого і їм потрібно все. В Снігурівську громаду їздили, от зараз поїхало 2 машини на Снігурівку, повезли одяг людям. Одна машина уїхала на Таврійське, поїхали поздоровити людей з Паскою, повезли їм пасочки. Так що громади, ну всі, майже всю Миколаївську область, всю Херсонську область, де окуповані території, то ми туди заїжджаємо. Є таке, ну треба було вивозити людей, тому ми поїхали на евакуацію, вивозили звідти людей і котів. Раза 3 їздили, забирали, і зі Львова теж забирали, з Береславського району. Забирали з Миколаївки, вивозили людей. В першу чергу це були сім'ї з дітками, тому що дуже небезпечно. І це вже була термінова евакуація, тому що ну, там дуже небезпечно, стріляють і треба людей звідти вивозити, особливо там, де є діти. Але, на жаль, там ще залишаються діти. Дуже просять вони планшети для навчання. Виїжджати не хочуть, а вчитися хочуть. Тому так.
Не знаю, як буде далі, але ми підтримуємо зв'язок. Якщо в чомусь потребують, якісь ліки, ще щось, то ми підвозимо туди. Це в нас вже третя вантажівка, яка прийшла до Одеси. Цей раз це було більш, ніж 20 тонн. Десь 23, я так розумію. І останні два рази було по 20 тонн теж кормів для собак та кошек для приютів, притулків Одеси і Одеської області. Але ж ми вже нашого другого разу надсилали допомогу на Харків, Київ, тому вже працюємо не тільки у регіоні Одеса, але ж і за всю Україну. Бачено, вони їздять у ці регіони, і я з ними їздила теж, і бачила, в якій ситуації там знаходяться ті люди, які залишилися там, і що трапиться з тваринками. Тому, якщо спадщина – це гуманітарна, людська організація, але ж вони допомагають теж тваринкам. Був такий випадок, що через одну нашу общу знайому ще в березні прошлого року, коли ми збирали першу допомогу, ми звернулися до неї, щоб вона нам допомогла зібрати трішечки наповнювача для котиків, бо харчі ми назбирали, а наповнювача не було. І вона порекомендувала мене своєму шефу, своїй організації. Організація називається CO&CO. Це франчайзерна фірма тут у Німеччині, з великим кількості філіалів всій Німеччині. І вони організували акцію на 1 чи 5 євро можна було купити спеціальні стіки в підтримку України. Назбирались кошти десь 60 тисяч євро з цієї акції, і на ці кошти були закуплені корми. Ось так от ми і працювали. Але ж, що мені дуже нравиться, що вони не обмежилися тільки однією вантажівкою, що вони розуміють, що тваринки потребують кожного дня їжу, що це акція не одного, ні одної поїздки, не одного, не одної такої акції, що треба це якось так постійно робити, бо ситуація змінюється, хтось вивозить тваринок, у когось їх прибавляється, бо нові території відходять знов до України, і треба дивитися, що і як, і скільки тваринок в селах залишилися. Теж багато до приютів, до притулків, чи якісь бабусі кормлять тваринок десь на причалах, в гаражах, на склонах. Цього разу прийшли тільки корма, але ж дуже високої якісності. Кого я не питаю з волонтерів, вони дуже в захваті, що ці корма дуже гарні по составам, що там багато вітамінів та теж м'яса. Останні рази ми привозили ще сухе молоко для цуценят. Були інконтинентальні підліжки для тваринок-інвалідів та теж цуценят та кошенят. Що шампунь були в нас, тобто ми вже починаємо працювати з іншими партнерами, які теж завдяки нашим першим акціям бачать, що це доходить туди, куди це повинно дойти, і це дуже гарно. Мені пощастило, що в мене мій партнер, він працює у цієї компанії CO&CO і має контакти непосередньо до виробників цих кормів чи інших речей, тому це вже проїсходить на дуже високому уровні, і тому
ходити збирати, як ми це робили в мою першу поїздку, таке ми не робимо, бо вони самі вирішують, які корма, вони займаються бумагами для пересечення кордону, для вантажівками, яку вантажівку, якої фірми взяти, щоб теж, що дуже гарно, що ці всі вантажівки, вони їдуть напряму до Одеси, а не так, як взагалі це робиться до Польщі, там якось там перекладуються на маленькі автівки. В мене є дуже гарна партнерша в Одесі, яка дуже активно займається цією волонтерською працею вже багато років, і тому вона знає усіх тих, кому ще не доходить допомога, чи доходить, але ж не в тих об'ємах, які потрібні. Тому я дуже тісно з нею контактую з цього приводу, і ми разом дивимося, що кому, скільки ми можемо виділити, щоб, так скажемо, я ж розумію, що ми не можемо допомогти усім, але ж ми намагаємось це зробити. Так склалося, що я сконцентрувалась на тваринах. І тому ця тема для мене найголовніша, а всі інші як складеться. Тому працюємо, і в мене вже дуже налажена сіть з іншими волонтерами, контакти в Одесі і не тільки. Тому якщо якась гуманітарна людська допомога йде, то я знаю, до кого звертатися, щоб це пішло в тому напрямку, де люди розуміють краще, куди це можна відправити далі. Що стосується кормів, коли буде слідуюча, то тут теж є дуже гарні новини. Я можу тільки сказати скоро.